подаруй тепло і ласку, гарі, звяні, світлі зорі, нижче смуток і гори, щастя, радість і добро, гай несе до вас Різдво. Зірочка на небі засіяла, з Різдвом Христовим привітала, віра і надія в серці оселилась, поспішки Ісусу щиро помолились. Хоч віки минули, зірочка дися, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає. Під ногами сніг крипить, морозить на дворі, свято дзвоне, кон дзвонить, розсипає зорі. Хай мир та славу до Різдво несе до вас родину, хай щастя, радість і добро заходять в дім гостинний. Привітайте в мирній хаті, будьте ласкові, багаті, майте ласку добру й Божу, вірте тільки в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, з краю славі відведе, зичу бути здоровеньким, всім дорослим і маленьким, на потіху всій родині і на слава Україні, Христос ся рождає. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері поза лошаним крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розсвітає, криє душу доброта. Пахне снігом і котею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна куця вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда хату радість принесла. Христос рождається! Славімо Його! Ісусик нам.
Дітей була вам втіха, ну і гроші Гошпіміха. А ще бажаємо ласки з неба, Божу поміч у потребі. Марія Діва, Божа Мати, подай нам ласку благодати, прожити відтепер весь рік. Все небо вкрите зірочками, і одна з них – твоя. З Різдвом Христовим я вітаю, бажаю миру і добра. Здоров'я вашій всій родині! Нехай Господь вас береже, і білий янгол цілу скриню в любові щастя принесе. Нехай різдвяна зірниця освітить радість столиці, нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові. Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я,
Хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хоч і смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов. У вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радімо, сини України, прославляємо малятку Христа. Христос се рождає! Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання населять ваш дім, оселяться спокій та щастя у нім. Різдво – величне свято серця, во ім'я істини і вічності життя. Пречиста діва Богоматір'ю вже стала, німбом святості осяйне дитя. Серед мільйонів світ, що не місяють, моя різдвяна свічечка горить. І міріади зір з небес вітають, цю неповторну мить, різдвяну мить. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина. Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зоряні на мисті. Щастя і радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято-свят Різдво Христове. Христос народився, славімо Його!